Ростислав – рибалка з 35-річним стажем, але сьогодні він ще не спіймав жодної рибини. Каже, зазвичай гарний улов буває аж надвечір, тож над ополонкою чоловік сидить цілий день, доки не замерзне. Ростислав запевняє, що жінка схвалює його хобі і не переживає за безпеку чоловіка. Хоча свого часу йому таки довелось вибиратись з води, коли він рибалив біля Нетішина. Ми станції, такі, як то запускали той реактор, потім виключали, ну то... Прийшли багато рибаків, на льоді побулися, може, тисячу чоловік, і включили реактор на пробу якось так. І десь після обіду там дійшла до нас тепла. І почав льод під ногами вже провалюватися. Ну, нічого, вибралися. Цей випадок навчив пана Ростислава бути обачнішим. І тепер на рибалку він з собою носить цвяхи. Два цвяхи в кишені вложив просто. Ну, бачно, щоб вони були зв'язані шнурочком. Вилазить, щоб чіпитися на якісь тями. Бо жінки нігті великі, а хлопці зазвичай малі. А цвях він дуже добре чіпляється за лід. Але цих заходів безпеки під час перебування на льоду недостатньо, кажуть рятувальники. Вони регулярно проводять рейди на водоймах, аби попередити нещасні випадки. Якщо хтось все ж наважується випробувати лід на міцність, то йому слід знати основні правила. Не перевіряти товщину льоду ударом ноги, мати при собі палицю. Мотузку. Якщо займаєтесь зимовою риболовлею, не допускати великого скупчення людей на одному місці, не пробивати багато лунок на одному місці. При виході на лід слідкувати, щоб ви знаходились не один. Ось таким льодобуром рибалки висвердлюють лунки. Мінімальна товщина льоду, аби витримати одну людину, повинна бути не менше 7 сантиметрів. Також слід знати, що найтонший лід там, де росте очерет і лежить сніг. Також на водоймі треба уникати ділянок темного кольору. Попри те, що рятувальники регулярно нагадують жителям області про техніку безпеки, це не завжди допомагає. За осінньо-зимовий період на водоймах Рівненщини втопилось 4 дорослих та одна дитина. Двоє загиблих рибалки. Саме тому на Басовому куті, на Білому озері та Хрінниках щодня чергують рятувальні бригади. Врятовано вже Рівненською обласною комунальною службою, МЧС, врятовано 12 чоловік за період осінньо-зимовий. 4 чоловіки саме врятовано на озері Басівкут. При плюсовій температурі рятувальники категорично забороняють виходити на лід. Безпечно рибалити можна лише після того, як мороз протримається бодай 5 днів. Ірина Михайлович, Сергій Савта, інформаційна програма «День».